черговий раз переконуємося, що Росія країна терористів, що вони готують там по житловим будинкам, і сьогодні внаслідок цього прильоту страждало вже більше 15 будинків. Один будинок дуже зруйнований, ви ще бачите. Зараз працюють всі наші комунальні служби, це і оперативно-рятувальна служба «Кобра», це і «Чітан», це і «Дортум», це і «Зеленбуд», і «Запоріжжя-Рімсервіс», і працівники ОСББ, тому що дуже багато будинків постраждало. Перше, що ми повинні зробити, це закрити вікна для того, щоб тепло тримати в будинку, і людям, ті, які постраждали зараз, то ми надаємо їм допомогу. Розгорнули в дитячому садочку місця для прийому і розгорнули також ТІЦ, який знаходиться біля будинків. Там теж люди знаходяться. Також працюють два комунальних автобуси, в одному із них знаходяться запаси харчування, в іншому знаходиться кава, чай, там працює генератор, люди можуть туди підійти, попити. Лопатка,